потрібно здати дозвіл. У кого, де це, чим це прописано, чим регламентовано? Шановні. Ви не задавайте питання. У нас є задавайте питання. Ну, дивіться, ваші порядки, вони не мають ніякої законної сили. Ви підійдіть, будь ласка, до адміністратора, візьміть дозвіл і скануйте собі. Ми можемо фотографувати. Я маю право знімати. Не чіпайте його. Хочете в'язницю загриміти? Охрана часом. Що ви перешкоджаєте мені знімати? Спеціально приїхали сюди провокувати сам? Ні. Значить, от нам якраз ніякі провокації не потрібні. Провокуєте якраз ви. Ну, тут ми виявили, ось, значить, Лядяники, виробництво Росія, націнниках... Коротше, охорона забороняє нам фотографувати. Орбіт, виробництво Росія на цінниках України. Прибігає охорона, починає розповідати, що в них ви, коли не можна знімати. Ви заходили, ми бачили, там заборонили собачки, ви там заходили, бачили, що на стіні написано? Предупреждите, не знаю. Снимайте. Ру, могу человек. У нас показаны при заходе в любой супермаркет. Ну, знаете, это нема никакой законной силы взагалі. А, скільки репортеры пришли. Молодцы просто. Навіщо от вам це потрібно? Порушувати зараз закони України. Навіщо? Добрий день. Подойдите на сторону. Та нічого. Просто... А що, у вас заборонено фотографувати? Знак, правильно? Ну так знак, це ж не закон України. Ну правда? У нас є свої порядки. Вони ж вони повинні відповідати законодавству України. А навіщо нам підходити, якщо у нас вже є конституція, закони? Це вже визначено і дозволено. Навіщо нам ще якісь додаткові дозволи від керівництва? Дозвіл береться. Кажуть, що не можна у них фотографувати в закладі. Ну, я тільки що фотографувала, що ви можете. Вам показати, що я вже... Кажуть, що у них знак висить на дверях. Я зараз хотіла купити, на вся Україна, а сам деле це Росія. У мене дуже хвилин, мені вам показати? Ну, так, ви мене задержите? Ні, ну, подивіться, ви мене зараз задержите, тому що я вас маю, що я вас маю. Вам показати? Я вам покажу. Ось вот так. Да. Жувачка, дивіться, виробництво Російська Федерація, націнник Україна. Як, будь ласка, поясніть. Чому ви обманюєте? Не. Тут ось сюди, тут написано Росія, але от тут написано Україна. Що ж це таке? Це робить. Та там навіть на упаковці написано, що це Росія. Ну, ви як знаєте, а якщо буде Турція, наприклад, теж не можна? Ну, треба писати те, що є насправді, а не те, що... Да. Треба писати... Ми діємо законно. Правду. Ми нічого абсолютно. А що Польща написано? Ну, воно вироблено в Польщі. Я за город почитаю, в магазине, на цифру, в магазине. Я читаю, что это будет.